Зараз ми будемо ближче знайомитися з молодіжним активом табором «Перехрестя Юнь». Чим дивували, чим захоплювали дітей і підлітків, поговоримо з заступником начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради Валерієм Семенцем та організаторкою табору молодіжного активу «Перехрестя Юнь» Людмилою Довгоброд. Раді вас бачити в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і все ж таки, з 2005 року працює цей табір у нас на території міста Чернігова. Можна сказати, ну, не на території міста Чернігова, це не в Чернігові, це за його трошки межами. Я колись туди їздила, коли він ще тільки розпочинав свою діяльність. Ти відпочивати їздив? Так, я на Валеру дивлюсь, напевно, він мене пам'ятає і знає, як я ще приїжджала маленькою дівчинкою. Мета цього табору, вона змінилася з роками, чи все ж таки ні? І яка його головна мета і позиція? Ну, я тут трошки зразу уточню, що табір не працює, він діє. Діє. Тобто працює, це, який є стаціонарний і так далі. Наш табір, він діє, він функціонує. І мета його, вона як була спочатку, так вона ніколи не змінювалася. Це головне, що ми для себе хочемо. Це, в першу чергу, можливо, так трошки звучить, так, це сформувати певний молодіжний громадський актив міста Чернігова, який би вкладував свої зусилля в подальшому саме в місті Чернігов, для Чернігова і спільно з нами, з управлінням. Угу. Яким чином все ж таки могли долучитися учасники і мають цю нагоду? Тобто це діти якісь обдаровані, яким чином вони можуть приєднатися до цього табору? Ну, ще в на початку червня ми оголошуємо про початок відбору до цього табору. Ми розміщуємо оголошення, анкетки в соцмережах, в Фейсбуці, Інстаграмі і так далі. Також даємо оголошення на сайтах Чернігівської міської ради, які активно репостять і всі новини, ну, новостні наші сайти, також газети розповсюджують наші анонсування. І діти самі заповнюють анкети, пишуть мотиваційні листи. Діти, молодь присилають нам ці мотиваційні листи. І в першу чергу це те, що ми дивимося, головний критерій – це бажання, розуміння і мотивація самої дитини, для чого це їй треба. От. Який конкурс був на одне місце в таборі, якщо можна так сказати? Ну, можемо похвастатися, що цього року, це можливо, чи за того, що от ми один рік минулого року пропустили, і за те, що карантинні обмеження не дозволяли нам проводити цей табір, бо, ну, зрозуміли ситуацію. Конкурс був великий. Якщо раніше, ну, ми завжди набирали кількість учасників, але цього разу, ну, десь більше 3 чоловік, людей, осіб на місце було, і ми могли собі дозволити, скажімо кастинг. Так, да, обирати кращих із кращих, тому що, ну, вибирати було складно. Всі діти гарні, всі діти цікаві, всі хлопці, дівчата супер. В них там хтось президент школи, хтось голова самоврядування студентського вузі. Тобто просто так дивитися за посадами досить складно. Ми, чесно, читали обґрунтування самої дитини, що вона пише, для чого це їй. Найцікавіше із цих мотиваційних листів, можеш щось згадати? Ну, людина ця себе одразу зрозуміє, хлопець. Ну, глядачі ж не побачать. Якщо зрозуміє, можете написати нам в коментарях, так? Я дослівно не скажу, але щось таке коротко, ну, не коротко, але в кінці було написано, мене треба взяти, тому що я людина з гумором, привабливий, дуже добре контактую, і це я точно та людина, яка вам потрібна. І там ще вступ такий був такий красивий, що одного вечора я довго сидів біля телевізора, побачив якесь оголошення про табір і зрозумів, що саме в житті мені не вистачає саме, ну, так, взагалі таке розгорнутий твір. Такий, да. Про це, як я хочу провести літо. Да. Мені просто тут цікаво, учасник не переплутав це з сайтом знайомств. Трошки було схоже, коли Валера розповідав про це. Я хотіла запитати, тобто 5 днів перебували цього року там у вас учасники. А минулого року це було більше, наскільки я знаю. Позаминулого. Чи позаминулого року не проводилось. Це було 10 днів? Ні, це було 7 днів, але це було для 65 чоловік. Якщо цього разу у нас 46 було учасників, то позаминулого року це було 65. Тобто, ну, там дозволяли, ну, табір «Юний турист», якому ми проводили в Кудаківці, він обмежений кількістю місць. От, тобто, позаминулого року це був Сєднів, це був Дивосвіт, і в ньому там, аби наші гроші, там ми більше могли до 200 дітей розмістити. Тут чітко 46 місць взагалі, ну, в приміщенні, тобто більше не можна, менше можна, більше отак. Тому 46, і тому, ну, по грошам, по можливостям і так далі.
Як взагалі відбувалося дозвілля дітей, підлітків? От, власне, там. От починаємо з того, що всі зібралися, всіх туди привезли. Що далі? Давай, люди, розповідай. Ну, звичайно, що вони всі з різних закладів освіти. Вони хтось там з навчального закладу зі школи, хтось з якогось училища, хтось іще звідкись. І ну, найперше, найголовніше завдання – це те, щоб вони між собою познайомилися і встановили контакт. Власне, коли Валера казав про те, що наша головна мета – якби їх там наснажити, навчити і таке інше, і ще я хочу додати, що наша мета – їх познайомити між собою. Тому що хоча в нас місто і невелике, але зачасту буває, що вони варять в своєму навчальному закладі і не завжди один з одним знайомі. А вони дійсно яскраві, креативні, талановиті. І якщо їх ото зібрати ще разом, що нам вдається на нашому таборі, то вони потім взагалі фонтанують якимись мега-ідеями крутими, що ми іноді буваємо просто в шоці, що от їм 14, 15, 16, а вони такі ідеї класні видають, що просто ми дивуємося. Ну, 14, 15, 16 – це не межа. Наскільки я знаю, і там говорили дівчата, що там і по 20 років були учасники. То вже помічники наші. Минулі роки приїздили до вас. Да, Що одну дівчинку ми бачили, вона подавала навіть на бюджет участі, вона приходила до нашої студії. Вона подавала і виграла. І виграла. Ну, давайте. Почекай, познайомили, що так. Далі? Мені ж цікаво, яке зараз наповнення. Я ж згадую як я відпочивав колись в дитячих таборах. Мені здається, що це зовсім інша зараз ситуація і картина. Тим більше, що і табір сам по собі не звичайний. Вони познайомилися і знайомляться вони в різний спосіб. Вони, перш за все, починають виконувати певний квест, знайомляться з самим табором, знайомляться з організаторами, знайомляться між собою, і вже от у них йде командна робота. Потім вони дещо більше один про одного дізнаються. Потім знову командна робота. Тобто майже весь перший день присвячений тому, щоб їх в єдиний колектив утворити. А вже потім у нас з другого дня починаються вже освітні блоки, тобто не тільки дозвілля. Тобто перша половина дня – це освітня частина, тобто тренінги на різні тематики. Друга половина дня – вже така більш розвиваюча, розважальна, спортивна, інтелектуальна. Ну і вечір, звичайно, що це якісь творчі вже святкові програми для того, щоб, ось, власне кажучи, відпочинок теж був присутній, вони змогли проявити свої творчі здібності і таке інше. А дискотеки були? Куди ж без них? У нас, я ще видав невеличкий секрет, у нас, ну, звичайно, перший день – це такий день, коли виникають якісь певні проблеми, діти. Ну, ми, коли збираємо анкети, ми дивимося. Одна школа, якщо бачимо, або якщо ще нам якісь батьки зателефонують і скажуть, видаю тайну, ладно вже, що це моя їде, в неї там знайома подружка, можна ли її там в один отряд або в одну кімнату, ми беремо чітко ці дві анкетки і в різні сторони. Ми обов'язково тоді поселимо в різні кімнати і розкидаємо по різним загонам. Чому? Тому що наше завдання – дітей вивести з звичайної зони комфорту і довести до того стану, що вони будуть працювати саме з тими, з ким вони попали в групу, тобто вони живуть з одними, попадають у групи з іншими, а спілкуються вже своїми друзями там вільний час вже третіми. Тобто вони перезнайомлюються повністю. Це такий меседж батькам, не треба писати пану Валерію, що поселіть мою дитину разом з подружкою, так? Точно, тому що він точно. Все зробить навпаки. Я думаю, що пан Валерій зі своїм досвідом, він ще на етапі анкет уже розуміє, кого з ким можна селити, а кого з ким ні. До речі, 16 років, як ви відкрили перший табір, 15-те проводите, ковідний сезон, ми зрозуміли. Так. Тобто у вас табір діє більше, ніж ті діти, які туди приїжджають. Ніж деякі, да. І тут така, знаєте, традиційна рубрика за 15 років, яких відомих випускників виховав ваш табір? Ну, я можу сказати, що, по-перше, не просто виховали. Я зараз просто не готувався до цього питання, шпаргалочки не підготовили, але я знаю, що точно, що з наших випускників табору, ну, щонайменше 7 чи навіть 8 пар склалося, вже які народили собі діточок, їх виховують. Після табору. Ну, це у нас колись було так, що колись на відкриття приїхав один з в минулому з людина, яка була виконувала функції заступника з гуманітарної міського голови, і також сказала на лінійці веселу фразу, що дуже радий вас тут бачити, і сподіваємося, що наступного року ви вже приїдете сюди зі своїми дітьми.
Так от, так і сталося. Вона одружилася, я не скажу точно, 7 або 8 пар, може більше, можливо, десь я когось втратив. Ну і, як ви кажете, з тих, ну, відомі там чи невідомі люди, це ті люди, які були в нас в перехресті, в Чернігові стали знаковими. Це, ну, Саша Рись, наприклад, це Саша Бондарь, архітектор, наш колега управління культури, археолог, да. Ну, тобто, я можу, ну, там багато ще можна кого перерахувати, якщо хтось хоче, може мені нагадати, написати зараз кудись в Фейсбук. Зрозуміти, що велика кількість людей пройшла через нас, і я сподіваюся, що ми були не зайвими в їхньому житті. Багато громадських активістів, тобто, да, які наразі зараз або очолюють якусь громадську організацію, реалізують проекти на благо міста, на благо нашої громади, або є членами якоїсь громадської організації, або просто є людьми, які приймають активну участь в житті міста, в житті своєї країни. Тож Тарас Степанушко, який був одним із переможців в конкурсі «Молодь змінить Україну» від фонду Богдана Гаврилишина. Тобто люди, які залишилися в Чернігові, яким не байдужа доля Чернігова, які розвивають його. До речі, якщо ви були в цьому таборі, не принципово в який рік або сезон, напишіть нам про це і напишіть, що вам там найбільше сподобалося, свою найбільш яскраву згадку. Ми обов'язково це потім зачитаємо. Я думаю, буде цікаво. Хай хтось нагадає пану Валерію про себе, кого він, можливо, зараз непідготовано так не зміг назвати в цей момент. Можливо, згадають тих, що з самого першого табору у нас єдина була така прикра ситуація, коли, ну, повторюся, я взагалі хочу зараз сказати, я написав це, емоцію я не стримав, Фейсбук виклав. Я хочу сказати всім, що 15-й табір, це той, який був у нас, він був найкращим. Він був взагалі суперовим. Якщо ми у нас деякі табори були такі люди, які там трошки сачкували, да, трошки лінилися, трошки там пальці віром, у мене там папа, у мене мама, я привик спати до 9, не будіть мене. Не було в нас цього року жодної дитини, ото що кажуть, сачок. Да? З першого дня галопом вперед всі завдання і з таким блиском в очах, що ми, як організатори, для нас дуже важливо. Ми спали по 2-3 години, а одну ніч, коли ми робили нічний квест, не спали взагалі. Ну, була велика втома, але той відпочинок в душі, ну, я заразився енергією, позитивом, не знаю, на рік вперед. Валерій, розкажи про цей нічний квест. В чому він заключався? Це дуже цікаво. Це наш секретний захід. Про який прямо в ефірі розказав. Хочу сказати те, що ми не кожного року його проводимо. Тому що, ну, коли знають про нього, там, минулого, позаминулого року, коли були, підходили всі одразу, як з'їхали, квест буде, нічний буде, буде, ні. Ні, ми не провели, тому що його дуже сильно чекали і вночі чекали. Нам треба, щоб це було несподіване. Цього року його не чекали, тому його ми зробили. Це, хай вибачають мені діти, вони до сих пір за мене за побудку в 2 часа ночі обіжаються. Да, тому що це була незвична побудочка, построєння. Да. Це от територія табору, повністю темна, без світла і так далі. Треба було ходити, ну, за певними орієнтирами, знаходити певні місця, виконувати в них певні завдання, творчі, креативні, але при цьому нічого не боючись. Да? І, ну, звичайно, тримаючись за руки, маючи в руках лише один пристрій з світлом, тобто не бігаючи, не голосуючи, в цей час на весь табір грала страшна музика з страшними звуками. Да? Відбувалися різні речі, цікаві, можливо, трошки страшне. А? Наприклад, що там з'являлося таке? Ні, ну, з'являлося. Що собі нафантазуєш, що тобі з'явилося? Я зараз собі нафантазувала, да? Ходили змію, привиди табором, да? Ходили, ну, там, ну, ну, наприклад, там якась була зачарована якась принцеса, яка говорила, що там, ну, вона без ніг, що треба знайти її ноги. Потім вони там бачили на підвіконі лежать ноги, вони брали ці ноги, а там, ну, ми ще... Ми просто брали манекен, дійсно, брали ноги з манекена, а дівчина сиділа під себе, ноги підігнувши, тобто таке дійсно, що сидить розмальована, така вся в темряві, без ніг, і рядом ноги лежать. Ну. Це не випускники вашого табору потім квест-кімнати придумають, знаєте? Не знаю, невідомо. Але я повторюся, що і найголовніше, це той загін, який перший дійшов до точки, викинув всі ці завдання. Ну, побудка була, не буду розповідати, яка вона була для них, для дітей, досить несподівана. Займався цим я, тому вони мене трошки ненавидять. Але, ну, ми дали можливість не всім брати участь. Тобто, хто не хоче, той не йде. Будь ласка, але у вас буде цікаво. Це була така легенда про те, що в табір захопили нечисті сили, і вони вкрали клад, який у нас називався «Ночний дежур».
саме дажор. І вони шукали той, хто перший знайшов в кінці, вони знайшли велетенський ящик із різними смаколиками. Солодкими, несолодкими, тобто нічна їжа. От, тобто був стимул брати участь. У нас завжди є брати участь, тобто, в чому стимул. Тобто ти зрозумів, Діма, вони бігали, значить, по цьому не нічному, бігали, кратно, ходили до цього нічного квесту, там десь годин до двох ночі, а потім сіли, хто виграв це все, розділили на всіх і ще їли, знаєш, 4 години. Ну, треба було компенсувати ту енергію, яку вони витратили. Я хотіла б єдину таку ремарку для батьків. Захід відбувався з врахуванням всієї техніки безпеки, тому окрім тих людей, які стояли на станціях і, власне, виконували ось ті творчі ролі, ще були люди-організатори, які ходили і слідкували, щоб з усіма все було гаразд, щоб все було в порядку. І, власне кажучи, потім, коли ми обговорювали вже з учасниками квест, то дуже приємно чути від них, коли вони говорили. Тобто у них навіть бувало, що змінювалися стосунки в колективі, коли я не очікувала, що там той-то, там якось там його звуть, що він там взяв нас за руку, він там йшов попереду, він за нас дбав. Ну, тобто, люди відкриваються по-іншому. Тобто, вони там, ну, просто себе якось, можливо, до цього ніяк не проявляв, а потім проявив себе як якийсь захисник, як дуже там смілива людина, і там, вау, він такий крутий, він такий. Це, аби підсумувати те, що ви сказали, пані Людмило, можна сказати, що за час проведення квесту жодна дитина не постраждала. Так, так, да? Так, да? Саме до цього я й вела. Я зрозумів, да. Ні, от не постраждала. Не доспала, так. Не доспала, тому що вночі їла, розумієш, а потім зранку вставати. Пані Вікторія, я хочу сказати, що ми досить толерантні організатори, тому в нас, наприклад, як такого відбію нема. В нас в 22.30 починається, проводиться свічка в загоні, тобто ми збираємося в кімнаті, запалюємо свічку. Це теж елемент команди згуртування, коли людина, знаєте, в вогнищі, або біля вогнища, або біля свічки, людина зовсім не така, яка вона в день. Вона може висказати свої претензії, які накопилися протягом дня, або подякувати, або взагалі просто виразити свою емоцію дня. Тобто, ну, це класно, коли дітки вночі розповідають, або дякують, або, ну, один в одному в очі кажуть, що там ти був не так, неправильно робив себе. Це зранку люди прокидалися один до одного, відносячись зовсім по-іншому. Ну і в 22.30 у нас починалася так звана час тиші. Тобто ми не заганяли умовно в кроваті і так далі. Ми дозволяли, на жаль, погода не дозволяла нам цього року, жодного разу ми не зібралися біля вогнища, але, наприклад, великий хол в цьому таборі з гарними диванами дозволяв зібратися, посидіти, поспілкуватися, пограти в мафію, в ті ж настольні ігри. Після квесту там навіть співали трошки зранку, бо вже спати не хотілося. Це знов таки, але є головне і основне правило, що якщо, ну, в тій же кімнаті ми могли сидіти, спілкуватися, чай той же пити і так далі, правило сплячої людини, що якщо хоча б одна людина в кімнаті хоче спати, і всі інші заважають, інші або теж лягають спати, або виходять з кімнати і в холі ведуть себе тихо, щоб не заважати одній людині спати. Тобто правило однієї людини. Навіть якщо всі інші 45 не сплять, і одна спить, всі інші виконують бажання тієї людини, яка спить. Гарні правила, по-моєму. Я хочу цей табір. Ти тільки спала, з тобою було б некомфортно всім. Давайте тепер перейдемо до наповнення. Ви говорили про те, що були у вас особливо в першій половині дня, тобто певні тренінги, певне навчання. Ми розуміємо, що ваш табір, він не той класичний, до якого звикли, пострадянського такого принципу, або, як знаєте, віддати дитину на море, де просто всі бавляться, отримують задоволення і купаються. У вас ще отримували звання, уміння, навички і так далі. Що це були за тренінги, якого спрямування, хто їх проводив? Тренінги були з таких найзатребуваніших тем, тобто це тренінги на комунікацію, на лідерство, тренінг з ейдетики, ейдетика, наука про те, як все запам'ятовувати, як все комбінувати, як творчо себе проявляти. Тренінг був у нас з постановки цілей, був тренінг з акторської майстерності, був тренінг з креативності, з розвитку креативності. Тобто шоково-рятувальна робота, як шукати людину, якщо робити, коли саме десь загубилися в лісі і так далі. Все це робили і як силами оргкомітету, так і силами тих людей, які до нашого табору відносяться з любов'ю. Ми їх теж дуже любимо. Це люди, які приїздять і допомагають нам проводити тренінги. Це у нас і Тетяна Дицюк, і Наталія Чусь, і Богдан Музика, і Олена Сазонтова. Олена Сазонтова. Це ті люди, які, ну, не вимагають ніяких грошей і так далі, приїздять до нас саме, проводять для дітей. Ну, це просто суперлюди.
Тобто вони експерти з певної якоїсь теми, з певного якогось питання, і вони от приходили і саме в тренінговій формі, це не просто там лекція прийшов, я такий весь розумний експерт, я вам тут щось зараз не розказую, а саме в тренінгах, в якихось вправах, в якихось таких творчих завданнях відбувалося ось це навчання. Тренінги, вправи, все це круто звучить, і я хочу, аби ви щось показали, можливо, ми щось повторимо з Дмитром. Дім, ти готовий? Ну, ви б саме задоволенням показали, але ви нас тут пристібнули трошки до столу. Спочатку ви були не готові, але зараз приготувалися. Ми не знали, що ви будете готові до цього випробування разом з нами. Так, дві ручки. Якщо хочете, можете встати, ну, як так, щоб на камеру було видно. Це перша, одна з перших вправ, яку ми робимо на взаємодію для дітей, які абсолютно з собою не знайомі, які, ну, можливо, не знайомі, навіть не співпрацювали. І потім це вправо повторюємо і завершимо в кінці, ну, спробуємо показати. Це показує те, як люди, коли вже ми з тобою перезнайомилися, як один одному довіряють, як вони це вправо все краще і краще роблять. Ну, я... Чорт, візьміть, будь ласка, по одному ручку. Добре. От дивіться, ми зараз людей покажемо, як це робляться. Отак, зробіть ручечку, отак, пальчиками. Так зможете, так? Да? Ну, будемо собою намагатися. Така координація. Дуже постарайся. Да. Давай станемо на камеру сюди. Давай. Отак. Взяли? Так. От, а тепер... Зараз, треба поправити, бо тут вже ще нігті, так? Да. Є. Там головне подушечками пальців тримайте. А тепер ось цими руками, з цієї сторони ближче до камери, оцю руку підніміть вверх. Щоб а говорити можна при цьому? Можна, так. Да. Можна. Давай. Ні, одну руку тільки, одну. Віка ліву, твою ліву треба піднімати. А ту руку опустіть вниз. А тепер цю. Тут опускай. Завмерли, дивися на цю. Ліву, наліву, направо, точніше, дивись. Ну, у вас вони різні, кось ліво, кось право. А я вже кажу. Опустіть вниз. Ще нижче. Ще нижче опускай. Та ти не можеш тримати. Так у тебе у мене нерівно, так. Да. Опускай. Це більш з собою незнайомі. В першу чергу для знайомства треба дивитися або на руки, а потім ускладнюється. Люди дивляться тільки один одному в очі. Але ми ж не будемо довго так робити. А тепер синхронно ту руку, що внизу, піднімаєте вверх, а та рука, що вверху, опускаєте вниз. Одночасно. Давай, не поспішай. Тихіше. Піднімай. Давай, є. Щось тебе пальці тремтять. Да, і вверх, вниз, і не зупиняйтеся. А, навпаки. Навпаки, ти от... Все, підтопни оту руку сюди до мене. Синхронно, не зупиняємося, робимо одночасно. Давай, опускай, піднімай. Нормально. Ну, бачите, зараз зглажу, але у вас трошки добре, краще виходить, ніж у нас є дітей, які ще не знайомі. Ви вже трошки один одного знаєте. Та ну, трошки. Зовсім-зовсім трошки. Ну, потім, да, потім завдання ускладнюється, коли діти вже між собою познайомилися. Це треба робити швидше на час, а потім з заплющеними очима. Тому... Або може бути декілька людей, тобто, наприклад, 5, 6, 7, і треба, тобто, тут ми зорієнтовані лише один на одного, а там треба вже тримати в полі зору сусіда справа, сусіда зліва, і, власне кажучи, вже на більшу кількість людей от тримати, взаємодіяти. Це вміння взаємодіяти спочатку із словами, потім без слів, а потім взагалі дотиком, без поглядів, без нічого. І якщо ви будете отак от пробувати кожного ранку, ви зрозумієте, що з кожним днем у вас все більше і більше виходить. І це все говорить про те, що ви починаєте розуміти один одного більше і починаєте довіряти в першу чергу, коли знаєте, що куди піде, що людина вам не підштовхне, не впустить і так далі. Знаєш, що я найбільше зрозумів за наш сьогоднішній ефір? Що це ті люди, яким можна не боятися віддавати свої дітей, які, окрім того, що будуть гарантувати, що діти весело і позитивно проведуть час, але й отримають купу нових знань, умінь, навичок, знайомств і так далі. За що ми вам дуже дякуємо. Ми вам дуже дякуємо на гарному слові і слідкуйте за нашими оголошеннями. Завжди з задоволенням приймемо нових людей в нашу банду. Дякуємо вам. Дякуємо. Будемо прощатися з нашими телеглядачами. На все вам добре.